Заседание секретар запише, що в разі порушення порядку в судовому засіданні вирішення питання про застосування заходу. Секретар, я тільки повноважу. Ну, у вас, звісно. У мене ж посвідчення є. У вас є посвідчення? Є. Він запише в зал суд, журнал по присутні. Будь ласка. Дякую. Будь ласка, вільні слухачі, я вам роз'яснила. Після головуючого до залу ніхто не заходить. Це закрите засідання. Будь ласка, ви можете зайти в зал судового засідання тільки з дозволу головуючого. Знаєте про це? Написано, це закрите засідання. Ні, відкрите. Тільки після суду ніхто до залу не заходить. Знаєте про це? Будемо знати. Я роблю вам зауваження. Будь ласка, надайте свій паспорт секретарю для внесення до журналу судового засідання. Є посвідчення. І наступне зауваження, що ви прирікаєте з головуючим. Згідно ЦПК, я маю право видалити вас з зала судового засідання. Ви сказали, дайте. Надайте і все. Слово я вам не надавала. Дякую. Сторонам оголошується склад суду, розглядає справа Печерський суд, суддя Остапчук, прес-секретарі Каранда. Будуть відводи суду? Немає, у нас підготовче судове засідання. Права знаєте? Будь ласка, клопотання є? Так, у мене є відповідь на візу відповідача, оскільки я отримав. Просите приєднати до матеріалів справ? Так. Давайте. Мені направили. Зараз безпосередньо можна? Можна, відповідно до ЦПК, ви повинні поштою направити, надати підтвердження про направлені сторони вашого відповіді. На наступний раз, будь ласка, дотримуйтесь вимог ЦПК. В разі невиконання вимог ЦПК, ваші клопотання будуть залишені всі без розгляду. Вийдіть, будь ласка, з залу і закрийте двері. І не заважайте. Зрозуміло? По суті, є ще клопотання? Ніяких клопотань у вас немає. Клопотання? В чому судовому засіданні? Як найшвидше розглядати цю справу? Будь ласка. Клопотання, ваша честь, немає. Немає. Ви просите приєднати відео. Там передумку давали задовгідь. Значить, судом приєднується відзив, який направлений через канцелярію суду, і відповідь на відзив, яка надана позивачем. По позову є якісь уточнення, запитання в підготовчому засіданні? Немає? Є. Якщо чесно, можна так? Будь ласка. З приводу виникли питання з приводу довіреності, яка надана представникам комісії. Ви, очевидно, ознайомлювалися. Довіреності, по-перше, не зовсім зрозуміло термін чинності цієї довіреності, тому що видана вона... Вибачте, по суті, справи ваші, у вас є клопотання? Так, по суті справи, вважати відзив міністерства таким, що не поданий встановлений строк і належним чином, оскільки довіреність не наділяє представника міністерства підписувати відзив. Все? Так. Чи є питання? Немає. Ви в позовній заяві просите другим пунктом визнати дії державного секретаря Міністерства молоді та спорту протиправними. Які дії, будь ласка? Дії по підписанню наказу про догану і порушення процедури притягнення до дисциплінарної відповідальності. Зрозуміло. Представника відповідача немає, ніяких уточнень по поводу. Все зрозуміло. Так, пише. Все? Можна призначати справу до розгляду? Нема заперечень?
Призначається справа розгляду на 12 вересня 16 години. Бачите, все-таки ваша честь, можна клопотання? 12 вересня. Прошу стати. 16 година. Комплексна ситуація, можна сказати, світоглядний конфлікт із вищим керівництвом міністерства. Дана догана була мені видана в порушення будь-яких процедур, і мотиви догани були чисто суб'єктивними, зумовленими конфліктом інтересів першого заступника міністра Гоцова Ігоря Вікторовича і державного секретаря Німчинова. Оскільки догана була мені видана у зв'язку із, так би мовити, нібито невчасним поданням апеляції чи не поданням апеляції на рішення господарського суду в спорі із такою організацією комерційною, як Атлетика Віва, засновником єдиним якою є Федерація легкої атлетики, а Гоцув, перший заступник, є головою Федерації легкої атлетики України. Німчинов, державний секретар, є членом робочих органів Федерації легкої атлетики України. Разом... Можна поруч? Так, ми слухаємо. Інші засідання. Ми слухаємо. Секундочку буквально. У зв'язку з цим, як перший, так і другий є зацікавленими особами, вони блокували практично подання апеляції по господарському спору з цією атлетикою «Віва», в яку вони афілійовані, і вирішили таким чином позбутися і мене, і допомогти атлетиці «Віва» отримати кошти. Кошти в обсязі 3,5 мільйонів. Процедура конкретна, вони заблокували отримання «Укрспортзабезпечення» коштів на сплату судового збору. Міністерство, як основний розпорядник коштів, зобов'язано здійснювати такі асигнування для «Укрспортзабезпечення». Вони цього не здійснили, ми вчасно не змогли подати апеляцію, і державний секретар дав мені за це догану. Але ситуація наступна, що пройшло 4 місяці, до цього часу нам кошти не виділені, ну, точніше, виділені вони на минулому тижні. І у зв'язку з цим ми вже маємо можливості подати апеляційну скаргу, і практично предмету проступку дисциплінарного немає. У зв'язку з цим ми оскаржуємо це рішення як незаконне, і в подальшому я буду боротися за те, щоб державного секретаря притягнути до відповідальності. Разом з тим, першого заступника вже було притягнуто до відповідальності. НАЗК склало протокол про конфлікт інтересів, в тому числі у зв'язку з цією загальною ситуацією, яку я обмалював. І цей протокол мав бути розглянутий в стінах цього Печерського суду. Але за останньою інформацією, наприклад, із програми «Схеми», було виявлено, що протягом 2 місяців суддя Білоцерківець, це заступник Печерського суду, не зміг знайти можливості, часу для того, щоб розглянути цей протокол, прийняти відповідне рішення і, якщо є підстави, притягнути до відповідальності першого заступника. Таким чином наша судова система чомусь сприяє практично тому, щоб чиновники найвищого рангу, які зловживають своїми посадами, залишалися без відповідальності. Ви сказали, що намагаються вас позбутися. Саме звільнити вас намагаються? Саме звільнити. Тобто, я прошу пробачити, саме звільнити, тому що догана, зараз йде мова вже про звільнення, так як я активний
цьому плані. Я виступав активний на... Активний та незручний. Та незручний. На, в тому числі на профільному комітеті Верховної Ради. Я звертаюся в правоохоронні органи. Я намагаюся боротися. Тому що, ну, розумієте, я був на війні, да, і я зрозумів тут, що війна насправді ось, ось війна. Та війна у нас просто-просто... Впусту гинуть люди, якщо ми не будемо міняти ситуацію. Представте, будь ласка, прізвище та посаду. Сириця Тарас Федорович, начальник управління державної установи управління Укрспортзабезпечення. Дякую.